Документи, фотографії, частина одягу – це все, що залишилось від квартири, в якій мешкала родина Майорових. Місцева жителька Наталія каже, прийшла сюди до оселі сестри, аби забрати бодай якісь вцілілі речі. Ну, одежда в шифонерах можна, телевізори попадають. Здесь кондиционер он тоже висит. Фотография. Ну, фотография, слава богу, бабушкина осталась. Только что можно одеть, перестирать, только это вот. Окупанти поцілили сюди кабом 11 листопада. Відтепер квартира, в якій виросла Наталя, перетворилась на руїни. Ми з сестрою двойняшки. Ми завжди були в місті. Ми виросли в цій квартирі. Це була наша з неї кімната раніше. Тут стояла її кровать, тут стояла моя. Ми всю життя тут провели. Потім продовжувала жити моя сестра зі своїми дітками. В момент удару сестра Наталія разом з чоловіком та 4-річним сином були вдома. Батьки дивом вціліли, а хлопчика довелось витягати із-під завалів. Нині він в реанімації. Зараз мій племянник Міша в тяжкому стані в реанімації. Самое главное, чтобы он выжил. Прочитали 72 часа. Оказался между диваном и батареей зажатый, но оперативно решил выбираться, выбрался и начал искать малого, чтобы понимал, что самое главное – это ребенок, который остался зажат там. Операцию сделали. Теперь будем ждать. Вибуховою хвилою вибило вікна та заблокувало двері в оселі Антона Юровича. Чоловік мешкає в одному із місцевих гуртожитків, які теж пошкодило внаслідок обстрілу 11 листопада. Згадує, тієї ночі прокинувся від удару по голові та навіть не зрозумів, що трапилось. Встати не можу, тому що тут отак тут, дерево, оконні рами, мабуть. Ну, прийшов сюди, на стіл порізав руку. Чоловік розповідає, разом із дружиною понад 50 років жили в Оріхові. Та з початком вторгнення їм довелось евакуюватись до Запоріжжя. Втім, війна наздогнала подружжя і тут. Дуже важко, дуже. І не ожидав. Війну родився, війну треба помирати. Загалом у місті внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено 36 багатоповерхівок та понад 100 приватних будинків, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нині на місцях працюють комунальні служби, які закривають вибиті вікна ОСБ-дошками та ремонтують покрівлі. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.